Наші вдома маємо надприємні новини. 95 українських військовополонених повертаються додому. Про таке повідомляють джерела ТСН. Чекаємо на офіційне підтвердження цієї події від координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Серед тих, кого звільнили, Максим Буткевич, відомий правозахисник, військовослужбовець і наш колега. Про це повідомляє його батько. Максима Буткевича взяли у полон у Луганській області влітку 22-го року і засудили до 13 років позбавлення волі. Також про повернення азовця і захисника Маріуполя Сергія Олексієвича повідомила його дружина Марія. Захисник був у полоні із травня 22-го року. Крім того, як стало відомо ТСН, такі дзвінки отримують і інші родичі полонених. За нашою інформацією, серед звільнених є українці, яких Росія засудила довічно, і їх тримали в одній із найбільш жорстоких в'язниць під назвою «Чорний дельфін». З хвилини на хвилину ми сподіваємося побачити відео про повернення наших на рідну землю. Ну, а в п'ятницю Україна також повернула 501 тіло наших загиблих оборонців. Як повідомляє координаційний штаб з питання військовополонених, більшість, 382, це тіла захисників Авдіївки. Понад сотні останків українських військових з-під Бахмута та Мар'їнки. Серед повернених є тіла полеглих на Вугледарському, Запорізькому та Луганському напрямках. І одне тіло, кажуть у штабі, вдалося повернути з моргу на території Росії. Імовірно, це тіло когось із полонених, яких росіяни вбили в одній із буцегарень, де тримають наших і піддають нелюдським тортурам. Експерти і правоохоронці ще мають встановити особу кожного загиблого. Лише після цієї процедури останки передадуть рідним. Також із російських пабліків відомо, що за 501 тіло наших Україна віддала Росії 89 тіл окупантів.